Лариса Горбаченко з позивним «Чайка» служить військовою лікаркою в 66-му мобільному госпіталі, що базується в зоні бойових дій. Її спеціалізація – лікар-терапевт. Контузій дуже переважна більшість. Наше завдання, дивлячись, на якій ланці знаходишся. Якщо це первинна ланка, тобто то місце, куди привозять безпосередньо там з поля бою поранених, то це діагностувати, надати першу невідкладну медичну допомогу, бо домедичну їм надають. Якщо це стаціонарне лікування, то там, відповідно, інший рівень надання, скажімо, інший обсяг надання медичної допомоги, теж більше лікувальна практика. Стати лікарем в Лариси було мрією дитинства. Після Євромайдану, коли закінчувала медичний університет, вирішила поїхати на фронт. Я розуміла, що моя професія, вона в тилу вистачає лікарів. А я можу бути більш корисна там, де я більш потрібна, скажімо так, на передовій, на якихось волонтерських пунктах, які ближче до передової, де є поранені, де потрібно надавати допомогу. І я знала, що я це вмію і чого сидіти чекати. Чому Чайка? Я Лариса. З давнього моє походження мого імені перекладається як Гларос, чайка з давньогрецької. Ви самі це придумали? Так. Це я зробила це швидше, ніж мені причепили щось інше. Зі своїм чоловіком лікарка познайомилась, коли вивозила його з поля бою. Потім зустрілись через рік на вишколах парамедиків і згадали цю історію. Старогнатівка, 2015 рік. В серпні. Він тоді був поранений, я надавала допомогу. На вишколи парамедиків Лариса їздила із братом Анатолієм, який загинув 28 серпня в Пісках на Донеччині. Згадую, в перші дні на фронті брат, маючи відповідну кваліфікацію, буквально забирав поранених з поля бою. Він розказував, що є проблема добратися до точки евакуації транспортом, тому що постійні обстріли. Постійно висить дрон. І десь тільки машина виїжджає, ну там понятно, що там броньовиками виїжджають, БМПшками, але проблема добратися до... Тобто багато раз такого бувало, що людина, яка мала не смертельні поранення, яка пораненою чекала евакуації, вона просто їм дочікувалась того, що не дають під'їхати, криють москалі. Повномасштабна війна, каже лікарка, складніша за АТО ООС через велику кількість поранених. Про те, що Росія нападе відкрито, їй було зрозуміло відразу. Якби вони не хотіли цього масового вторгнення, то вони б і на Донбасі не тримали ту лінію, яку не тримали. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.